Київська область на цих виборах рекордсмен за кількістю спроб фальсифікацій та маніпуляцій, які десятками фіксує Національна поліція. Підкуп виборців, переписування протоколів, каруселі, вхід іде все. Про одну з найзухваліших схем – наш наступний сюжет. І досі триває боротьба за голоси, які українці віддали за того чи іншого кандидата. А ви хто, спостерігач чи хто? Журналіст. Чи журналіст? Так кого я тут? Серйозно? Ситуація в Київській області одна з кричущих. Тут досі усі не порахувалися. У Василькові за час виборчого дня було зафіксовано чи не найбільше фальсифікацій. Одним з кандидатів, а точніше кандидаток, була розгорнута ціла сітка. Тут наперед знали, на яку дільницю з'явитися, до якого члена комісії підійти та взяти бюлетень. І головне, за кого поставити відмітку. За такий голос злочинці давали від 2 до 5 тисяч гривень. Не гребували і ковід-хворими. Будь ласка, вони повинні бути на дільниці. Немає, ми там були, немає. На цей час у неї є такого списку. На спецділянку в районну лікарню впустили скриньку. Хоча ані списків, ані переліку бюлетенів зроблено не було. Тож замість голосів відкрите кримінальне провадження. Все, що говорила голова комісії, ми виконували, подавали всі списки. Ну як буде голосувати 50 людей? Будемо голосувати так, як положено. Скільки у вас всього повинно бути бюлетені на дільниці? Скільки людей у вас голосує цього? У нас 150 чоловік. 50 – це більш ніж 1/3 частина людей не може проголосувати, тому що у вас немає списку. Як? Та знову перерахунок голосів. В селі Велика Вільшанка Васильківського району 47 заяв від імені виборців проголосування за місцем проживання написані однією особою. Записував хтось один. На одній з виборчих дільниць особи підходили зі списком і вираховували, хто проголосував і кому платити. Були непоодинокі випадки, що хтось взагалі проголосував від імені іншої людини. Людина прийшла на дільницю проголосувати, аби зробити своє волевиявлення. Вже був підпис іншої особи. Вони видали бюлетень особі, яка не відповідає. Були виявлені цілі автобуси з каруселями, які зізналися правоохоронцям, що мали проголосувати за кандидатку Наталію Баласинович. Гастролерів вдалося затримати через орієнтування журналістів, які виявили біля виборчих дільниць підозрілі тоновані буси з людьми. Зараз ми з'ясовуємо особу даних громадян, також встановлюємо, з якою метою вони приїхали до Васильківщини. Урна для виїзду в селі Яцьки була наповнена рівнісінько складеними бюлетенями, що свідчить про їх умисне вкидання. А люди в селі казали, що до них навіть ніхто не приїжджав з комісії. Там явка була 96%. При явці загальній 25%. Фантастика. На виборчій дільниці в будинку мистецтв було виявлено сторонню особу без посвідчення ДВК, яка декілька годин мала доступ до бюлетенів. Я не був коло бюлетнів. Голова комісії була коло мене. Вночі на ділянках вимикали світло, і жоден протокол не збігається з реальністю. Для того, щоб визнати вибори легітимними та закрити очі на порушення, у Василькові обрали нового головуючого. В той час, коли голова комісії був госпіталізований з підозрою на ковід. І тільки зараз було призначено нового голову комісії відповідно до закону. Нелегітимний самопризначений голова навіть встиг погодити частину протоколів різних ДВК та намагався в інтересах кандидатки Баласинович узаконити фальсифікації. Громаду Васильківського району сколихнули масові фальсифікації, а кандидати від різних політичних партій вимагають визнати вибори Васильківського міського голови недійсними. Вони зробили офіційні заяви щодо недопущення спотворення виборчого процесу. Будемо боротися, і щоб ми добилися перерахунку голосів на ТВК. Ну і ми намагаємося зробити так, щоб вибори в Василькові вони не відбулися. Вони дійсно не відбулися, чесно не відбулися. В даний момент Васильківська ТВК здійснює перерахунок результатів голосування на всіх виборчих дільницях.